Олександр переїхав до Тернополя з Харкова. Каже, двокімнатну квартиру в рідному місті пошкодив вибух. У мене обстріляло будинок десь, мабуть, на 10-й день. Прилетіла авіабомба, скоріш за все, пролетіла десь метрах в 30 від головного входу. В сам будинок не потрапила, але взрив, вибух був настільки великої сили, що крім вибитих вікон на 9-му поверсі, вилетіли вхідні двері. І вилетіли двері в коридорі. І от у мене мама другий раз приходила в квартиру. Нереально було потрапити через те, що сусідчині двері, вони перекрили вхідні двері. Зірвало обої, ну, там дуже страшний, ну, по силі вибух був дуже сильний. Скло, яке розлетілося, воно як шрапнель, встряло в меблі, меблі пошкоджені. Я не знаю, скільки це може коштувати в плані відбудови, але будемо дивитися. Головне зараз, щоб там нормалізувалася ситуація, щоб наші війська зайняли більш-менш вигідні позиції, щоб... Да, щоб можна було вже туди приїжджати і якось наводити лад. Наразі чоловік у застосунку Дія не реєструвався, але каже, про можливість відшкодування чув. Я сьогодні чув цю новину в пабліку, в телеграмі, я бачив цю новину. Ну, перший момент було скептичне відношення в тому плані, що зараз дуже багато постраждалих, особливо Київська, Харківська область, про Маріуполь взагалі складно навіть уявити, якого рівня пошкодження там. Саме тому, ну, на перший погляд, складно якісь намалювати терміни виконання цих всіх ремонтних робіт. Ну, але будемо сподіватися, фотодокази є, був час сфотографувати, тому що, ну, ми приходили в другий раз, і в другий раз була можливість фотографувати. Так що, ну, фотодокази, звичайно, є, там буквально пару фотографій, шрапнель на фурнітурі і так далі. Щоб подати заявку, потрібно оновити дію, зайти в розділ послуги, вибрати пошкоджене майно. Застосунок знайде дані про ваше майно, якщо ні, їх потрібно внести самостійно. Далі треба вказати, в якому стані ваше житло, наприклад, частково пошкоджене чи повністю. Описати пошкодження та вказати, коли це сталося. Додати фото пошкодженого будинку та вказати номер та імейл. В кінці потрібно перевірити та підтвердити інформацію та надіслати заявку. Компенсацією займатиметься спеціальна комісія, каже президент України Володимир Зеленський. За його словами, процедуру оцінки майна уряд наразі не визначив. Це планують зробити найближчим часом. Як я і обіцяв, держава відшкодує втрати будинку чи квартири внаслідок бойових дій. Кожен наш громадянин, кожна громадянка вже може подати відповідну заявку у дію. Сам по собі функціонал в дії достатньо зручний, але усі необхідні деталі ще будуть роз'яснюватись нашим урядом. Головне, держава компенсує кожен метр втраченої нерухомості. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.